Слава Ісусу Христу! Гадаю, що апостоли мали дуже глибоко пережити ось цю свою першу самостійну подорож. І можна провести таку паралель між нами, що коли чи то в дитинстві, чи то так в старшому віці, ми вперше вирушили на море або побували в горах, відчувалося певне таке хвилювання, але була також і певна радість. Але апостоли не були на відпочинку. На них чекала дуже нелегка праця. Але, на щастя, Господь наділив їх владою для того, щоб чинити певні чуда. Чи задумувалися ви колись над тим, чому в сьогоднішньому часі так мало відбувається чудес? Навіть певні люди можуть закидати Господу Богу, що немає чудес, не видно, що його присутність у сьогоднішньому світі, що в порівнянні з тим немає сьогодні великих оздоровлень, не відбувається воскресінь, і не відбувається таких великих битв з силами темряви. Але це дуже поверховний погляд на ось цю місію, яку мав Ісус Христос. Передусім, ціллю Ісуса Христа була зміна людського серця за будування церкви. Церкви, тобто спільноти людей, яка фундаментом якої була любов. А ось ці чудеса, які супроводжували Ісуса, вони мали слугувати певним таким підтвердженням те, що Ісус є посланий Богом Отцем. Сьогодні маємо дуже багато різних справ, багато викликів стоять перед нами. І все ми маємо вирішувати якось власними силами. Але так насправді це все залежить від того, як налаштоване є моє серце. Є така дуже коротенька історія, автора я не пам'ятаю, але в цій історії якраз йдеться про те, як налаштоване моє серце. Ця подія відбувалася зимою, і на розі однієї з вулиць стояла дівчинка. Дівчинка ця була невеликого зросту, вона була дуже худою, оскільки не мала грошей для того, щоб часом купити хліб, і простягала свої руку для того, щоб хтось їй кинув пару монет. І одного дня повз цієї дівчинки проходив такий сильний, великий чоловік, який поглянув на цю дівчинку, підвів очі до неба і так тяжко зітхнув. О, мій Боже, чому в світі відбувається стільки несправедливості? Поглянь на це бідне, нещасне створіння. Якщо ти її вже створив, то ти вже їй маєш якось допомогти, бо ти ж є всемогутній. І водночас, разом з подувом холодного вітру, цей чоловік почув незнайомий голос. Голос, який сказав: «Я вже їй допоміг, адже я створив тебе». Дорогі брати і сестри, сьогодні Христос посилає християн так само, як і перших апостолів. Ісус просить нас, щоб ми йшли до людей, щоб розповідали людям про ось цю Божу любов і ділилися з людьми тими талантами, якими нас обдарував Творець. Але дуже часто ми знаходимо собі дуже багато різних виправдань. Говоримо, що я не вмію говорити, я не чудотворець,
І якщо я не можу робити таких речей, ну, значить, я є вільний від цієї місії. Я не можу бути апостолом, це може бути хтось інший. Ні, це не звільняє мене з цього обов'язку. Кожен із нас отримав від Господа Бога дар, талант, певну здібність, якою може послужитись іншій людині. І щоб про це пригадати собі і запам'ятати, розповім вам ще одну коротеньку історію. На березі однієї великої річки була дерев'яна переправа. Люди переправлялися з одного берега на інший, і кожен, хто хотів переправитись, мусив заплатити перевізнику. Але не завжди у всіх були гроші на білет. І тому дехто давав півня, хтось міг дати декілька яєць, а хто взагалі міг віддати книгу. Адже на той час дуже цінувалося. І ось коли ця переправа мала відпливати, то перевізник бив у дзвін двічі для того, щоб засигналізувати пасажирам, що незабаром відбудеться переправа. І ось одного дня, коли на цій переправі були і багаті, і бідні, старі і молоді, які поверталися до своїх домівок, залишився на платформі один пасажир. Це був молодий чоловік, який не мав взагалі грошей, а в руках він тримав стареньку флейту. І перевізник питає цього чоловіка: «Чи хочеш ти переплисти?» «Ну, звичайно, хочу, але грошей я не маю, а флейту я не віддам». На що ось цей перевізник лагідно подивився на цього чоловіка і казав: «Не хвилюйся, сьогодні я мав дуже добрий день, розрахуюся зі мною якось іншим разом». І не встиг ця переправа відійти далеко від берега, як цей чоловік відразу почав грати на цій старенькій флейті, з якої звучала прекрасна, повільна, але дещо сумна музика. Музика, яка розливалася понад руслами цієї великої річки. І минуло не так багато часу, як велика кількість людей згромадилися навколо цього чоловіка. Навіть люди з інших паромів слухали ось цю прекрасну музику. І так, найбідніша людина, яка не мала грошей на ось цей білет, вона виявилася найбагатшою спосеред усіх пасажирів. Чому? А тому, що вона ділилася тією красою, яке виходило з її серця. Дорогі брати і сестри, ми зараз, чи є в часі канікул, багато хто з нас ще поїде, хтось в різні міста, хтось може зустріти багатьох різних людей. Але що ми запропонуємо цим людям?